Ой, зібралися три зайці, брати погуляти, та й зачали дударика, чумаченька грати. Старший брат та й на бандурі дзвінко виграває, середущого сопілка, ніби птах співає, а найменший куцихвіст в бубен та й вдаряє, ще й в танку так розійшовсь, що весь ліс гуляє. Підхопились у гопак лиси вовченята, навіть старий вуйко став жміля відбивати. От такі дива бувають, як музики грали. Три зайці, брати рідненькі, в лісі як гуляли.